Пройде, напевно, багато років, я вже буду, можливо, буду практикуючим лікарем, але все рівно буду думати, що десь, можливо, я оступився. Це для всіх людей, як я думаю, нормально. На рахунок актуальності, так, це проблема, тому що сьогодні в усьому світі обертів набирає так звана доказова медицина. Річ така, котра не підпадає під жоден підручник. Привіт, мене звати Сергій. Вчуся я в Національному медичному університеті імені Сан Санча Богомольця на спеціальності лікувальна справа. У нас декілька факультетів. Здавалося б, що лікарі мають мати дуже жорстку таку спеціалізацію вже, наприклад, з самих перших років навчання в університеті. Але насправді у нас є один лікувальний факультет, де лікарі, майбутні спеціалісти в різних сферах, навчаються в 6-6 років одній і ті самі дисципліни. Є окремо стоматологічний факультет, де вчаться стоматологи, вони вчаться менше, вони вчаться 5 років. Є фармацевтичний факультет, де навчаються фармацевти, педіатричний, ну і декілька інших, які такі вже є другорядними. Який бал потрібен, щоб вступити сюди? Які предмети? Коли я здавав ЗНО в 2017 році, то здавати обов'язково треба було біологію, хімію, ну і українську мову як один обов'язковий предмет. Сьогодні дещо змінилися правила, я знаю. Сьогодні необхідна математика для вступу в ВИШ замість хімії, що цікаво доволі для медичного вузу. Але ну, такі ввели сьогодні зміни такі. На рахунок того, коли я вступав, були доволі високі бали у багатьох студентів за рахунок того, що багато хто з студентів писав якісь наукові роботи по типу МАН, так, приймали участь в олімпіадах. Я сам приймав участь в олімпіадах, хоча, що цікаво, завжди багато років займав призові місця на олімпіаді з історії. І, власне кажучи, маю багато друзів з Києво-Могилянки, де навчаються мої колишні колеги, з якими ми неодноразово на різних таких олімпіадах зустрічалися. І здавалося, що ми будемо йти одною дорогою, але вийшло так, що я десь в останній момент не передумав. На рахунок балів, ну, 180 балів – це оптимальний варіант для того, щоб поступити в університет з усіх предметів, середній бал. Ну, я знаю студентів, які поступали 170 балів, 160. Є поріг до 150 балів, але він такий умовний, тому що студенти на платній формі навчання спокійно навчаються з дуже низькими балами. І у нас таких студентів багато, насправді, в вузі. Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Справді, я б не сказав, що я до кінця завжди впевнений у своєму виборі і не знаю, чи буду колись впевнений до кінця. Пройде, напевно, багато років, я вже буду, можливо, буду практикуючим лікарем, але все рівно буду думати, що десь, можливо, я оступився. Це для всіх людей, як я думаю, нормально. Справа в тому, що у наш факультет, він дає можливість, наша спеціальність, кожен рік для себе відкривати щось нове. Здавалося б, ну що там вчитися, медицина, так? Але насправді, якщо ти з року в рік розумієш, що практикуючий лікар – це не твоє, то багато фундаментальних дисциплін, які пов'язані з наукою, з викладанням, з громадською діяльністю і з менеджментом, так? Є такі так само дисципліни, то ти можеш спокійно себе реалізувати в цьому плані. Це не проблема. Тому все факультет, 6 років – це великий термін, коли студент може реально сформуватися як майбутня якась особистість. Так? Чому я вибрав цей факультет? Ну, доволі так само цікаве питання, на яке я не маю до кінця сьогодні десь відповіді. Бо мені просто в один момент стало цікаво. От просто цікаво. Тому що людське тіло, людський організм – це той самий космос. От чому так часто ми зустрічаємо людей, які кажуть, я в дитинстві хотів бути космонавтом. А деякі і в доволі свідомому віці так само хочуть бути космонавтами. Ну, напевно, тому що космос, він дуже хаотичний і водночас дуже структурований. І повірте мені, людське тіло настільки ж хаотичне і настільки ж структуроване. Весь цей хаос, ця ентропія, котра є, вона цікава у всіх своїх проявах. Тобто ти розумієш, що от водночас в цю саму секунду, котрі ми з вами зараз розмовляємо, в організмі відбуваються десятки, сотні процесів, котрі вивчати можна не один рік і навіть не десятки років. Тому десь, можливо, в цей момент мені стало цікаво, я вибрав цю спеціальність. Ну і, власне історія, вона як квінтесенція, можливо, всіх цих мистецтв, от, по-моєму,
Павлій Старший колись писав, що найбільш корисне мистецтво – це медицина. От я так, як я любив мистецтво, власне кажучи, любив історію, то, можливо, я вирішив вибрати найбільш корисне з цих мистецтв. Що ти вивчаєш? Наскільки актуальні ці знання? На рахунок актуальності, так, це проблема, тому що сьогодні в усьому світі обертів набирає так звана доказова медицина. Річ така, котра не підпадає під жоден підручник чи протокол, тому що кожен пацієнт – це індивідуальний випадок, це індивідуальна історія хвороби, це індивідуальний підхід. Що стосується фундаментальних дисциплін, ну тут безумовно і ще одним таким бар'єром, напевно, для багатьох студентів – це знання мови. В першу чергу знання англійської мови, тому що ну, більшість клінічних кейсів і взагалі публікацій в журналі, і не тільки наших викладачів, бо наші викладачі всі в рамках, вони всі публікуються англійською мовою, вони змушені це робити. То з серйозних закордонних видань обов'язково це знання англійської мови. Інакше ти не будеш йти з ногу в часу. Насправді, можна розділити навчання на моєму факультеті на такі два серйозні великі періоди. Перший період – це перші 3 роки навчання. Перший курс, такий, знаєте, зрозуміло, він вводний курс, там студент знайомиться взагалі з моделлю навчання. Ну і предмети там такі, доволі такі цікаві для студента-першокурсника. В першу чергу це анатомія. Анатомія людини насправді фундаментальна дисципліна у всіх інших майбутніх дисциплінах, які вивчаються в медичному вузі. Хоча насправді анатомія як предмет не є медичною дисципліною. Це скоріше така природнича дисципліна, да, натурфілософська, я б навіть сказав, можливо, але не медична. Але все рівно студент має це знати, тому що це є основою. Потім вивчаються такі другорядні речі, як історія України, історія медицини. Я люблю такий цікавий предмет, насправді доволі, як це все відбувалося, як в людському розумі. Закладалася думка про те, що ту чи іншу хворобу можна якось лікувати. Мали ми такий предмет, як латинська мова, безумовно, тому що десятки тисяч термінів, котрі в англомовній літературі, в літературі будь-яких мов світу, вона одна й та сама. Вона базується на латинській і грецькій мові, яку ми так само вивчали весь перший курс. Біологія, хімія, декілька різновидів хімії, це і медична хімія, і біоорганічна хімія, і біологічна хімія. Я не знаю, наскільки ці терміни вам щось говорять, але хімії вам вистачить, повірте. Що цікавого ще? Фізіологія, це наступні предмети, гістологія, праця з мікроскопом, праця в лабораторії. Ну і це так вплоть до 3-го курсу, де починається фармакологія, починається патологія, тобто нашаровування йде інформації. 3-й курс закінчується кроком. Всі знають, що у медичних вузах є така жорстока система відсіювання і оцінювання. Це 3 кроки, степ. Запозичена, знову ж таки, практика із Заходу. Ми маємо 1-й крок, step 1, після 3-го курсу, 2-й крок після 6-го курсу і після закінчення інтернатури, 3-й крок, де людина, власне, показує всі свої знання. І тому такий період є, такий поділ на такі періоди є обґрунтованим. А наступний період – це 4-й, 6-й курс – це клінічні дисципліни. Ви приходите в лікарню, ви бачите пацієнта, і у вас от такі цілі цикли, це називається цикли, коли ти проходиш там гінекологію, урологію, кардіологію і так далі. Тобто дисциплін вистачає, і насправді можна знайти своє в цьому величезному такому різноманітті предметі. Якщо студент на 1-х курсах бачив себе хірургом, то на 6-му курсі він може закінчити цей університет і піти в інститут біохімії, займатися наукою. Поставити катетер в уретру, будь ласка, покажіть, як треба зашити цю рану, то це треба студенту робити самому. Це треба йому йти і шукати оцього свого гуру. Чому тобі це цікаво? Як ти збираєшся використовувати ці знання? Насправді, на 1-х курсах я, як і багато, повірте, багато студентів, котрі поступають в медичний вуз, бачу себе видатним хірургом. Ну, нічого мені більше не треба, я хочу бути хірургом, котрий ріже направо-наліво, зашиває направо-наліво і собі існує. І, знаєте, неможливо, інколи займається науковою діяльністю. Але з часом я зрозумів, що ну, це цікаво, безумовно, це дуже важливо. Але десь мене тяжить, знаєте, і в інші сторони. І пройшовши вже
майже три курси, так, я зрозумів, що доволі цікавими для мене є фундаментальні дисципліни. Можливо, навіть десь в області науки, тому що я ще маю час, я ще маю декілька років для того, аби зрозуміти, чи хочу я бути клініцистом, лікарем практикуючим. Але в цьому полягає весь плюс, такий величезний вагомий плюс цих 6 років, тому що якщо студент на перших курсах бачив себе хірургом, то на 6-му курсі він може закінчити цей університет і піти в інститут біохімії, займатися наукою. Абсолютно карт-бланш в цьому плані студент має на свої майбутні роки. Так само і для мене, я ще до кінця не визначився, але набагато сильніше сьогодні цікавлюся наукою, аніж десь, можливо, практичними якимись навичками. Вчитися на цій спеціальності цікаво одразу з першого курсу, або вона розкривається пізніше? З першого курсу точно не можна зрозуміти. Якщо ти хочеш бути акушером-гінекологом, наприклад, так, то тобі не вистачить перших 3 курсів. Тобі обов'язково треба йти далі і працювати над цим, і відвідувати лікарню. Знаєте, багато величезний, у нас навіть термін такий цікавий існує в університеті, самостійна робота студентів. Знаєте, так і називають сленгово СРСки. Ми маємо ці СРСки, нам багато годин відводиться на самостійне працювання матеріалу. Я не знаю, що це таке, це самостійне працювання матеріалу, чи це такий коварний хід, чи це такий, можливо, продуманий крок, але насправді багато часу студент займається сам. І те, що він ходить в лікарні, і те, що він проситься у різних гуру, будь ласка, покажіть, як треба поставити катетер в уретру, будь ласка, покажіть, як треба зашити цю рану, то це треба студенту робити самому. Це треба йому йти і шукати оцього свого гуру. Оце та сама СРС-ка, самостійна робота студента, на яку він приречений, повірте мені, тому що інакшого варіантів у нього не буде. А для того, щоб зрозуміти, що ти хочеш займатися наукою, тобі цікаво там дослідження під мікроскопом структур чи препарування анатомічних препаратів, то тобі вистачить перших курсів. Далі людина буде в цьому напрямку працювати і не буде так зациклюватися на клінічних дисциплінах. Тобто людина себе може знайти і розкритися на будь-якому з курсів. Це абсолютно не є проблема. Чи можливо працевлаштуватись за цією спеціальністю, коли ще не закінчив вчитись? Не знаю, чи помітно, чи ні, але мішки під очима у мене, не знаю, чи є така, спостерігається практика. Але справа в тому, що я щойно з нічної зміни до вас завітав сюди, з своєї роботи, де я працюю, ну, не то, що по спеціальності, тому що працюю в аптеці, в нічну зміну, на півставки. Але працюю там, тому що маю довідку з університету, інакше ніяк. Тобто відповідь на ваше питання – так. Робота є і працювати можливо. Але мій варіант не найкласичніший. Знаєте, от більшість студентів мого профілю, мого факультету працюють зазвичай санітарами, медбратами. Але знову ж таки є один нюанс, що після 3-го курсу студент отримує диплом про бакалаврат, ну це не так називається, власне він має можливість працювати в якості молодшого медичного персоналу. Тобто він може працювати медбратом в лікарні. До 3-го курсу, до закінчення 3-го курсу, такої можливості він не має юридично. Але студенти нашого вузу, і не тільки нашого вузу, мають доволі поширену практику працювати в лікарні, але під іншими документами, ну, взяти документ, там, не знаю, свого колеги старшого курсу, його трудову книгу, зареєструватися і працювати в лікарні. Тому що людина хоче отримати досвід, власне, якісь кошти, хоча вони дуже незначні. Студент працює, студент витрачає багато часу на роботу, йому треба навчатися. Ви самі розумієте, що в нашому вузі навчатися треба багато. Насправді, можна, безумовно, є люди, котрі вчаться слабше, є люди, котрі вчаться дуже погано, котрі вчаться дуже добре, але це не скасовує той факт, що інформації надзвичайно величезна кількість. І опрацювати цю інформацію треба хоча б на 70% для того, аби мати уявлення взагалі, що відбувається. А якщо ти працюєш, а ще й працюєш вночі, а після того ти йдеш зранку на пари, то це трошки тобі ставить перед тобою більш серйозніші вимоги.
але існує корупція, серйозна корупція. І на багатьох кафедрах існують нормальні такі проскуранти, де ти можеш собі вибрати там оціночку за певну суму. Багато студентів покидають вуз не по своїй власній волі. Це студенти, котрі не складають екзамен, котрі пропускають занадто багато пар. До речі, на рахунок пропусків у нас це дуже серйозно, особливо останнім часом. Колись, якщо ти пропустив пару, ти обов'язково мав її відпрацювати. Наскільки важка сесія? Чи вдається списати? Що таке сесія для більшості студентів різних вузів? Це, безумовно, період напруженого навчання. Для студента-медика це ще більш напружене навчання, тому що, як правило, те все, що він вчив протягом року, він забуває. Одномоментно. Забуває, тому що приходить, він бачить ці завдання, які можливі будуть запитання, які можливі будуть білети, він розуміє, що він нічого не знає. Іде повна така remove information, да, повністю. І щось таке згадується, щось лишається. І багато студентів, розуміючи, що ця інформація не посильна, знаходять інші шляхи складання сесії. В медичному вузі я вас змушений розчарувати, можливо, тут нічого дивного, але існує корупція, серйозна корупція. І на багатьох кафедрах існують нормальні такі проскуранти, де ти можеш собі вибрати там оціночку за певну суму. На деяких кафедрах, вибачте, але навіть до некрасивого доходить, до настільки низькі ціни, можливо, навіть я б сказав, за цю здачу сесії. А на деяких захмарні ціни. Студенти, котрі навчаються, знаєте, на таких от самих низах і протягують просто кожен день, їх не побачиш на лекціях, їх не побачиш на парах, але на екзамені вони приходять і все ж таки його якось складають. Я не скажу, можливо, зараз стало краще з корупцією. Особисто я до сьогоднішнього дня здавав всі екзамени, модулі і так далі без будь-яких грошей, без будь-яких подачок, тому що я вчився. Тобто це говорить про те, що ти вчишся, ти можеш здати і без подачок, так? Ти можеш здати і без грошей. Але такий варіант є. На рахунок списування? Списування... У нас є списування. Списування є на кожній парі, списування є на екзамені, списування буде і на інших якихось варіантах. Справа в тому, що прийде момент, коли перед тобою стоїть пацієнт, або лежить, або він не дихає, скоріш за все. І у тебе не буде під руками жодної із можливих шпаргалок. Або якщо навіть і буде, то справа в тому, що вона не підійде, тому що ця людина – це не якийсь манекен, на якому відпрацьовані всі можливі функції. Це людина зі своїм артеріальним тиском, зі своїм рівнем цукру в крові, і ти не знаєш точно, яку тобі шпаргалку вибрати, аби цю людину врятувати. Тому така, знаєте, палиця з двома кінцями, і тут для себе кожен студент так само вирішує. Тому що я знаю, на Заході там все серйозно. Там в медичних вузах за списування, за такі серйозні якісь намагання сфальшувати, наказують серйозно. Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять? По-перше, багато студентів покидають вуз не по своїй власній волі. Це студенти, котрі не складають екзамен, котрі пропускають занадто багато пар. До речі, на рахунок пропусків у нас це дуже серйозно, особливо останнім часом. Колись, якщо ти пропустив пару, ти обов'язково мав її відпрацювати. Тебе стояло НБ, такий пункт, пропустив пару, і ти мав цю пару відпрацювати. Якщо ти сьогодні за новими правилами в нашому університеті, ти можеш пропустити 25% усіх пар, які були, абсолютно. І тобі за це нічого не буде. Ти просто втрачаєш бали, тому що за цю пару, яку ти міг заробити якийсь бал, ти отримуєш 0 балів. Так само ризикуєш сам і дивишся сам, як тобі підходить. Але за те, що ти пропустив 25% пар, тобі за це нічого не буде, ти навчаєшся далі. Ти їх не маєш відпрацьовувати, ці пропущені заняття. Якщо ти пропустив більше, тоді ти йдеш на повторний курс. Це повторний курс, як правило, платний, тому що поважної причини часто не буває, і, безумовно, є там причини хвороби і так далі. І якщо ти не справляєшся з цим, то тебе відраховують з університету. Тобто з пропусками серйозна справа, тобто просто так пропускати пари не вдасться.
якщо ти хочеш всі на світі пари пропустити і прийти просто на екзамен. Так не вийде. Напевно, все ж таки менша. Я б не сказав, що дуже сильно, але меншій мірі студенти покидають університет по власній ініціативі. Багато хто переводиться в інші вузи. Зв'язано з сімейними обставинами, з якимись матеріальними і так далі. Багато хто залишає, і я цих людей, до речі, дуже поважаю, котрі навіть десь на четвертому курсі, на п'ятому, на шостому, вибачте, зрозумів, що ну, це не його. І ця людина, котра там лежить на ліжку, вона потребує когось іншого, не його. Він тут не впорається. Він тут не впорається, можливо, навіть не тому, що погано вчився. Він чудово вчився, 6 років. Але він тут не впорається, бо в нього нема того... Я скажу, можливо, такі якісь абстрактні речі буду говорити, але відчуття лікаря, позиціонування себе як лікаря. Тому що багато лікарів приходять, знаєте, в лікарню, в палату, де лежить 15 чоловік, і для багатьох це виявляється так. Ось там справа, значить, перфоративна виразка шлунку, зліва мітральний стеноз, там десь інсульт. Тобто, отака от... Такий прагматизм, який десь на межі із цинізмом, він змушує багатьох людей зрозуміти, що це не їхнє. Тому що, як на мене, для справжнього лікаря це не просто мітральний стеноз, а це Василь, це Іван, це Микола, це будь-який інший пацієнт, у котрого є історія свого життя. Я не кажу, що він має сидіти біля його ліжка і вислуховувати всі абсолютно його історії. Але той ключовий момент, за який йому треба вхопитися і стати його другом на той момент, да, його єдиним порятунком, можливо, це обов'язково має бути. І ці люди просто розуміють, що це не їхнє, вони покидають в останній момент вуз. І це чудово, ці люди свідомі люди. Ці люди, у котрих, вибачте, є розум, є мозок і є серце. Можливо, таке, так само абстрактна річ. Але є люди, котрі засиджуються в вузах, пересиджують ці вузи і отримують потім удари, серйозні удари протягом життя від того, що від незнання і від небажання. В чому перевага вивчати цю спеціальність саме в твоєму університеті? Справа в тому, що апріорі наш університет Київський є центральним медичним університетом, тому що багато кафедр у нас в університеті є опірними кафедрами. Тобто кафедри, на які опираються всі інші університети. Тобто те, що видала кафедра, наприклад, якийсь підручник або методичні рекомендації, на те спираються інші вузи. Я не кажу, що це завжди так, але більшість національних підручників там по анатомії, гістології, фізіології, біохімії, вони були зроблені, вони були вони були написані, вони були сформовані в нас в університеті на наших опорних кафедрах. Тому, можливо, у цьому плані наш університет мав би бути десь, можливо, на якусь сходинку вище. Але це не завжди так. Вузів багато у нас є медичних в Україні. Особисто я їздив в декілька з них, в зв'язку з тим, що проводилися різні студентські олімпіади. З недавнього їздив минулому році в Тернопіль. Тернопільський, сьогодні вже національний медичний, тоді ще був державний. І там у них чудова кафедра анатомії, у них прекрасні препарати, у них чудова база. Тобто у нас спеціальність, напевно, у всіх вузах одна й та сама. Але, можливо, десь в деяких моментах відрізняється якась матеріальна база, склад саме викладачів, так, кадровий склад і так далі. Але в основному це одне й те саме. Тому якщо ви хочете вибрати якийсь вуз, то в першу чергу, можливо, це територіальне питання, потім це питання знайомств в цьому вузі, якихось відгуків. Ну, я вибрав столицю, тому що все-таки тут є певні нюанси, котрі всім зрозумілі.